Доброго вечора, Марія Володимирівна. Доброго вечора. Одразу дякую вам, що ви прийшли до нас, і що ми вас не просили про це півтора місяці, а всього тільки один раз. Тому що виявляється, що не усі посадовці готові так бути оперативними у відгуку своєму. Я розумію щільність графіку, але не у вашому випадку. І тому за це дякую окремо. Марія Володимирівна, зустрічалися з вами минулого року, говорили про поточний рік, а бачила багато інтерв'ю ваших, де ви фіналізували 21-й рік. Навмисно не просила вас про зустріч тоді, бо знала, що будуть ті, хто попросять. Я би хотіла з вами говорити про 22-й рік, тому що яким був 21-й, ми бачили кожен з нас, ми можемо робити якісь свої висновки, аналізувати його. Для кожного, мабуть, він якби по-різному залишився в пам'яті. А от про 22-й хочу все-таки з вами поговорити. Раніше було, та власне і зараз, притаманно людям заглядати в майбутнє. Це раніше там були віщунки, якісь там, я не знаю, скляна куля. Зараз це більше соціологи, політологи з усіх каналів, які тільки є на телебаченні. А я хочу саме вас питати, тому що ви просто зобов'язані мати план дій на 22-й рік, і ви чітко знаєте, що за чим має, чи повинні, як мінімум, знати, що за чим має бути. І навіть, я думаю, не на рік, а надовше, тому що посада зобов'язує дивитися далі навіть, ніж на рік. Попробуємо говорити по-галузево, але почну з великого будівництва, бо ви багато про це говорили. Ви робили таку звітну історію і, до речі, обрали наш майданчик. Це показово, я цим хизуюся, що ми важко бути як скромним, коли ти найкраще, знаєте. От, про 22-й рік і почнемо з великого будівництва. Що будете будувати велике в 22-му році і головне, за які гроші? Тому що це теж важливо. Чи це будуть залучені кошти державні, чи будемо шукати можливості справлятися самотужки? Дуже дякую, що запросили, тому що планів багато, і я з радістю ними ділюся, і переконана, що вони нам всі вдадуться. І в тому числі, дійсно, будівництво на Кіровоградщині в 2022 році буде велике. Тому що, можливо, ніколи ще його такого не було. Воно буде здійснюватись за кошти державного бюджету. Частково це буде місцеве співфінансування. Єдине, що ми будемо робити за наші кошти, це виготовляти проєктно-кошторисну документацію під той формат, який ми хочемо бачити. Почну з першого. Це будуть інфраструктурні об'єкти. Зрозуміло, що ми будемо розбудовувати дороги, так як це робили в цьому році. Окрім того, взагалі, якщо говорити про дієвий такий план, ми його презентуємо найближчим часом. І тоді ми презентуємо більш широко. А зараз я тільки торкнусь тих великих об'єктів, які потребують більшої уваги і якими ми, можливо, будемо хизуватись. Тому президент в цьому році акцентує свою увагу на охороні здоров'я. Ми знаємо, що це не випадково. І тому увага буде приділятися обласним лікарням. Ми будемо в цьому році розпочинати модернізацію наших лікарень. Обласної дорослої і обласної дитячої лікарні. Якщо в дитячій там більшість вже зроблено, ми частково її допрацьовуємо, то обласна доросла, там буде вкладено дуже значний фінансовий ресурс із державного бюджету. Це проєкт, який буде реалізуватись майже 3 роки. І ми, окрім того, що ми будемо робити модернізацію, ми будемо купувати обладнання туди, будувати і по-новому електроживлення у разі, якщо, ми ж всі розуміємо, якщо десь якась аварійна ситуація, щоб лікарня була готова до цього максимум. І навіть будемо будувати вертолітний майданчик, бо цього потребує час. Окрім того, будемо будувати інфраструктурні об'єкти. Вони будуть знаковими для Кіровоградщини, тому що це буде великий мультиспортивний комплекс. Він будується з нуля. Він дуже гарний, і я буду презентувати його і те, що нам зробили візуалізацію цього проєкту. Він прекрасний. Ми будемо розпочинати будівництво льодової арени «Урбан парку». Тому я переконана, що молодь і доросле населення, всі жителі Кіровоградщини будуть бачити результати великого, саме великого будівництва на Кіровоградщині. Я знову таки зарибу гроші. Минулого разу ми коли з вами про це говорили, я говорила, що багато тих об'єктів, які марковані як велике будівництво, я пам'ятаю, як ми починали будувати за часів Порошенка. І те, що я чую зараз, ви говорите, що це будуть об'єкти з нуля. Тобто Урбан парк – це об'єкт з нуля.
спортивний мультиплекс – це об'єкт з нуля. Об'єкт з нуля. Ви сказали, буде модернізована дитяча обласна лікарня. Що маєте намір там? Там немає харчоблока. Ага. Там ми будемо його відновлювати. Ми будемо модернізувати ще один корпус, який там не добудований. Те, що відповідно зроблено, воно зроблено уже і якісно, ми його не будемо торкатись. Того, що ще потребує обладнання ця лікарня, ми докупимо те обладнання, яке зараз потребує ця лікарня. І все, що ви назвали, буде робитися за державні кошти? За державні кошти, так. Ми єдине, це ми робимо проєктно-кошторисну документацію, яка закладена в обласному бюджеті. Які терміни виконання? Чи зрозуміло вже зараз, наприклад, коли той же Урбан Парк з'явиться, який плануємо? У 22-му році, до кінця року. А, навіть за рік? Плануємо за рік. Значить, зустрінемося в кінці року цього обов'язкового. Про дороги. Ви говорили в своїй зустрічі з журналістами, що стільки дорог не будувалося за останні декілька років. Чи буде продовжена ця робота і які напрямки в області будуть обрані для того, аби бути відремонтованими? Тому що це питання теж дискусійне. Всім компаніївка найбільше сподобалася, я так розумію, бо говорили більше за все саме про неї. Але куди будуть автошляхи прокладатись цьогоріч? Ми будемо будувати, як в минулому році, там не сильно багато кілометражу було зроблено, бо більше ремонтували мости. Ну, на жаль, вони в нас в такому жахливому стані, що не ремонтувалися практично ніколи, і вони потребують дійсно ремонту. В цьому році ми теж будемо два мости ремонтувати, тому що люди цього вимагають, і навіть інколи хизуються тим, що будемо перекривати, бо там неможливо як уже проїздити. З приводу компаніївки хочу зразу значити, мій брат за тією адресою не живе, так як пишуть всі телеграм-канали, що я роблю дорогу до брата. Ні, навпаки, ця дорога до міської лікарні, яка жахлива, і я жила в Компаніївці, яка вона була, я пам'ятаю, коли мене везли туди 27 років до роддому, я ледь доїхала тоді, а зараз вона ще гірша, тому вона така просто не може до лікарні вже бути. Тому, я думаю, заради справедливості мають бути головами ОДА по черзі представники різних куточків Кіровоградщини. І тоді всюди будуть хороші дороги. Про галузь освіти можна говорити багато, але сьогодні вона більше сконцентрована в руках територіальних громад. Це міські, сільські, селищні голови. І, наприклад, от ми напередодні зустрічалися з пані Костенко, ми обговорювали тепло в кропивницьких школах, тому що там є проблемні питання. І більше це, звичайно, стосується саме громад. Але чи є ОДА тим інструментом, який моніторить або допомагає вирішувати це питання? Тому що виходить, що виборець залишається сам на сам з тим, кого він обрав. Ясна річ, що там будуть зроблені висновки і потім або оберуть, або не оберуть наступного разу. Але що робити до тої пори? Ну, ми ж розуміємо, да, що не можуть там, я не знаю, люди прийти до сесійної зали і вимагати цього. Зазвичай це там депутати, можливо, роблять, але наскільки якісно? Ну, хто наглядає за керівниками громад у цьому аспекті саме? Це важливо, це діти? Є ряд повноважень, які є власними у міських, селищних голів, сільських, а є ті, які делеговані їм державою. І ті делеговані їм державою повноваження, ми чітко моніторимо і будемо відстежувати, в тому числі і деякі питання освіти. Тому що це дуже важливо. І держава зараз спрямовує значний фінансовий ресурс і в тому числі для галузі освіти. І хто моніторив бюджет цього року, той розуміє, що активно ми будемо і харчоблоки будувати. І, на жаль, в нас ще є такі школи, де в селі ще є вбиральні на вулиці, тому цього вже не може бути. І зараз я проводжу співбесіди із очільниками територій саме громад. І ми проговорюємо всі питання, і ті, які стосуються освіти, і навіть питання, які моніторять територіальні органи, зокрема і Держпродспоживслужба, ми говоримо і про якість води в школах, говоримо і про меню шкільне. Ми контролюємо всі ці питання, які стосуються дітей наших. На початку, виходячи цього сезону опалювального, в Світловодську була історія. Нас показали по всіх центральних каналах в черговий раз. І замикалась тема саме на очільнику території. І, наскільки я знаю, я можу помилятися, поправте мене тоді, він навіть представник провладної партії.
Але при цьому перемагати його доводилося і вам, і вашим заступникам, і керівникам департаменту. І я не знаю, чи до кінця, власне, ця історія вирішилась так, як вона має бути. Отже, ще раз питання. Ви можете покликати до себе за стіл переговорів очільників міст чи територій, але які ви маєте на них інструменти впливу, окрім як адекватність людська, перемовини, партнерство і таке інше? Бо все це задіювалося в тій історії зі Світловодськом, але не було ефективно до якоїсь пори. От саме це власні повноваження очільників територій. Саме це питання. Питання, наскільки вони забезпечують теплом своїх жителів. І той очільник території, який дійсно дбає про своїх жителів, він забезпечував це, він відповідно до підписаного меморандуму працював, він розумів всю ту допомогу, яка держава сьогодні спрямувала в цьому напрямку. Ну, а хто не впорався, той шукав крайніх. Так, в даному випадку відбулося і Світловодським, тому що ми бачили яскраву картину, коли жителі, я теж змушена була виїздити, і не тільки я, і заступник міністра регіонального розвитку, пані Наталя Хуценівська, була там, і ми намагалися впорядкувати, і більше того скажу, мій радник там тиждень жив. Він слідкував за кожним поривом. Ми повністю запустили Світловодськ, опалення в Світловодську в той час, коли, скажімо, 16 працівників управління житлово-комунального господарства в Світловодській міськраді просто отримували кошти. А якщо говорити, порівнювати із департаментом ЖКХ, який працює в обласній державній адміністрації, то в нас 26 осіб, в Світловодську 16. Але ми займалися цим питанням, на жаль. Але люди не винні в тому, що там відбувається. Тому ми намагалися допомогти їм. І будемо це робити, допомагати у разі потреби. Але це не наші питання. Це питання до міського голови, бо це його саме власні повноваження, за які він, отримує і він заробітну плату, і всі його 16 фахівців управління житлово-комунального господарства. До міського голови відповідно до виборців? Так. Чи є імовірність, що ця історія в Світловодську продублюється в наступному опалювальному сезоні? Які запобіжники можна взагалі? Я би не хотіла лякати світловодських жителів, але ми це питання тримаємо на контролі. Сьогодні компенсується з державного бюджету різниця в тарифах. І наскільки якісно, і наскільки грамотно міська влада спрацює із підприємством, яке надає послуги з теплопостачання зараз, і підтримує його вчасно, щоб не переводити його на постачальника останньої надії, де ціна на газ зросте в декілька разів, і в тому числі для населення. Наскільки я знаю, остання сесія була зірвана в Світловодській міській раді, де саме це питання підлягало до обговорення. Тому я б не давала ніяких прогнозів, бо я не знаю, як спрацюють депутати. А депутати – це обрані люди жителями Світловодська. Жителі їх обрали, і вони тепер вирішують їхню долю. А держава спрямувала туди значний фінансовий ресурс для підтримки теплопостачання, щоб компенсувати різницю в тарифах. І ми її спрямували з обласного бюджету для міста Світловодського. Вони зарахували її до себе в свій бюджет. Уже ж за цей час Кіровоградщину ви взнали глибше і більше, в силу того, що ви просто мусили це робити. Чи можна говорити так, що ви собі на карті області маєте, скажімо так, точково, проблемні регіони, умовно, там розуміння, що туди треба більше уваги звертати, більше зусиль, і регіони, де можна бути більш-менш спокійною? Так, це є. Ми зараз прослуховуємо всіх очільників громад, і ви знаєте, разюча різниця є. Коли слухаєш і розумієш, коли очільник території володіє повністю, і економічно потенціал знає свого регіону, і опікується всіма питаннями, а є території, де, на жаль, навіть ми на цих слуханнях зрозуміли, що ніякої перспективи в них не окреслено на 22-й рік. Звичайно, ми цим територіям. І ви можете назвати, що це за території? Я б не хотіла зараз називати ці території, тому що я так планую, що ми всі командою будемо їм допомагати, щоб вони в нас якось не відчували себе зараз такими
А ці от слухання, які відбуваються, чи вони публічні? Для того поясню, щоб могли побачити і почути жителі однієї громади, як живуть чи працюють в іншій громаді, для порівняння. І чогось хотіти від свого керівника, знаючи, що там є поруч така сама територія з такими ж плюс-мінус можливостями, але живуть вони якось інакше. Сьогодні на слуханнях представник Нацполіції запропонував, щоб ми такі слухання проводили раз у квартал, тому що це дієвий результат, і вони спілкуються навіть, коли не можуть знайти спільної мови, а на жаль у нас, як виявилося, не можуть знайти спільну мову Нацполіція з очільниками території, що це для мене взагалі дивує, яким чином вони пропонують, давайте їх проводити раз у квартал, щоб ми розуміли, куди рухатися. Це я запровадила перші, і ми не робили їх публічними, не запрошували пресу, тому що я не знала, що очікувати від цього всього. Зараз я вже чітко розумію від кожного голови, що можу очікувати в 22-му році, які в нього плани. І, звичайно, наступні ми зробимо публічні. І більш того, я всіх їх націлюю на те, що ми зараз в дорученні прописуємо ті критичні місця, де в них зараз є. А наступний крок у нас буде, це відповідно до юстованого розпорядження, яким затверджені правила перевірок саме делегованих державою повноважень, ми будемо надавати практичну допомогу громадам, ми будемо виїздити на територію, моніторити документи, дивитися, як вони зрушили ті критичні зауваження, які ми зараз їм давали. І тому таким чином будемо допомагати громадам. Можливо, як по деяких відбувається, є не такі добросовісні фахівці, які, на жаль, так відносяться до роботи, і голова про деякі державні допомоги чув вперше. Ми до них дуже лояльно ставитись, тому що, мені здається, навіть якби ви сьогодні озвучили якісь речі, мається на увазі, що там в тій-тій громаді ситуація виглядає таким чином, а в тій-тій вона якось виглядає іначе. Це стимулювало би, я думаю, одне другого. Наступного разу я обов'язково це зроблю, якщо не виправлять всі ті зауваження, які ми вказували. От ви вже другий раз погрожуєте, а ще ні разу не сказали. Ну, я дуже сподіваюся, що зробите через те, що це здорова конкуренція. Коли ти розумієш, що, наприклад, там твій конкурент, я так само працюю, має там, не знаю, більше переглядів, кращу аудиторію, глибші перегляди, то ти починаєш думати краще. Про ОДА загалом. Що сьогодні таке обласна державна адміністрація? Яким функціоналом вона володіє? Чому питаю? Тому що, знову ж таки, великі функції мають сьогодні громади, можливості, повноваження. І чи входить до вашого функціоналу, до обласної державної адміністрації, пошук інвестора інвестицій? Про це я питаю у контексті зростання заробітної плати. Тому що я не бачу альтернативи зростанню заробітної плати, окрім як залучення на територію регіону дієвих активних підприємців. У нас є агенція регіонального розвитку. Чи є це її повноваження, чи може у вас якесь є управління, чи взагалі про це мають дбати, знову ж таки, самі ж там, якщо це Кропивницький, то Райкович, якщо це там інше місто, то хтось інший. Так, є агенція регіонального розвитку. На жаль, її роботи я не відчуваю на сьогодні. І будемо вживати певних заходів для того, щоб вони не проїдали бюджет, а відповідно працювали, бо це їхні функціональні обов'язки. Я не бачу їхньої роботи на сьогодні. Тому займаються цим, відповідно, мої структурні підрозділи. Те, що можуть залучити державні інвестиції, один структурний підрозділ і прямими інвестиціями, капітальними інвестиціями, прямими іноземними інвестиціями опікується і інший підрозділ. Але окрім того, ми працюємо безпосередньо з інвесторами, тому що часто буваємо в Києві, підпрацьовуємо на форумах, на різного роду масових заходах, де нам запропонують в тому числі посольства, певні інвестиції. І, якщо я не помиляюсь, в цьому році на 35% збільшились прямі іноземні інвестиції в економіку нашої області. І я переконана, що подальшому вони будуть зростати, тому що маємо яскравий приклад по Долинському гірничо-збагачувальному комбінату, де зайшов інвестор, в якого амбітні плани. Ми зараз постійно з ним на зв'язку. І я пишаюся тим, тому що не перший день в органах виконавчої влади. І зазвичай, коли відпрацьовували
презентували стратегію департамент економіки раніше, завжди поважні люди Кіровоградщини говорили, та викиньте вже і стратегію, той Долинський комбінат, він ніколи не запрацює. Я коли про це вперше прочитала, я ще раз прочитала. Тому... Я не могла повірити, що це зрушилось питання. Так, і це на сьогодні так. Ми поки що працюємо на українській частині комбінату, ми не чіпаємо іноземну поки що. І на наступний тиждень вже з інвестором публічно презентуємо для всієї громади Кіровоградщини саме цей проект. Там же дуже складна історія з тим, скільки чиїх грошей, де закінчуються наші можливості, де починаються закордонні інвестиції. Там судова тягнина, наскільки я знаю зараз. Ми дуже довго... Міжнародного рівня. Ми не торкаємося частини тільки тієї. Українці. Ми тільки українські працюємо на українській частині. Цього зараз достатньо для того, щоб почати роботу. Де ви добули цього інвестора? Він практично поруч жив. Це криворізька компанія «Рудомайн». От вони розглянули цей варіант. Зрозуміло, що, пам'ятаєте всі, і приїзд прем'єр-міністра сюди ми обговорювали. І ми до цього вже вели перемовини про цей комбінат. І всюди, де я бувала, я завжди приводила приклад цього міста Привида, де будинки великі стоять пусті. Якщо я не помиляюсь, там навіть останній фільм про Чорнобиль знімали в Долинській. Не в Прип'яті, а в Долинській. До Долинській, да. Тому це для мене було шоком. І що треба зробити для того, щоб місто ожило, а відповідно відродити. А там інфраструктура, там і будинки культури, там і водопровод, там все, що для міста дуже важливе. Зараз ми сьогодні, мер міста Долинської був на слухання, ми це проговорювали, і радужні, дуже раді радужні перспективи, і коли він сказав, що як тільки зайшли ці інвестиції, і ми почали роботу, почався потік інвесторів в різні галузі, там в тому числі навіть по будівництву казіновних. Казіно в Долинській? Так. Да. Тобто всі зрозуміли, що місто оживе. Маємо ризики отримати ще одне місто Привид. Я зараз про нашу промисловість добувну. Про проблему, знову ж таки, яка потребує вирішення на державному рівні. І минулого року це було проблемою. Я кажу зараз про шахти і шахтарів, які ризикують залишитися без роботи. Маєте новини з цього приводу? Так, практично в кінці року ми зустрічалися із керівником СхідДЗК, і ми запланували, саме завтра мала відбутись робоча поїздка до Смоліно, але так склалося, що він захворів ковід, ми перенесли на наступний тиждень, ми сформували робочу групу, яка буде відпрацьовувати питання саме шахтарів, тому що це болюче питання і Смоліно для нас – важливий населений пункт. Я б не хотіла, щоб там відбувалось те, що в Долинській. Тому ми шукаємо інвестора, але маємо чітко визначити, для чого. Тому виїжджаємо туди робочою групою. Нам замовляють зараз на сьогодні перепустки, тому що це об'єкт інфраструктури, де не може перебувати будь-хто. Нам замовлять. Ми разом із депутатами, в тому числі, будемо на місці відпрацьовувати і дивитись, що і як ми можемо запропонувати інвестору. Тому що я розумію смолінського голову, він хвилюється, він б'є в усі дзвони, тому що для нього це важливо. Зараз ви згадали про ковід. Не можу не згадати я. Особливо в контексті тої динаміки, яку я спостерігаю. По-моєму, таких цифр не було за попередні навіть хвилі, які ми так, мали. Так, омікрон, він відрізняється від інших тим, що він дуже швидко поширюється. Да, ну, він легше пробігає, але дуже швидко поширюється. Я сподіваюся на те, що він легше має перебіг. Чи озброїли ви наших медиків сьогодні? Тому що цифри все-таки високі. Не знаю, там, який перебіг цієї хвороби насправді є. Мабуть, будемо зустрічатися ще раз і ще раз з лікарями, які нам розкажуть і про це. Зараз, очевидно, вони теж вперше його бачать, вивчають. Але, тим не менш, уже плюс-мінус зрозуміли базовий пакет, да, який потрібен для лікування хворого на ковід. Сьогодні не застане ця болячка в розпачі наших лікарів? Добудували 6 приймальних відділень, ми їх оснастили і обладнанням. Дуже мене тішить те, що вчора в мене в гостях був керівник томоклінік нашої клініки. І коли він говорить, що такого обладнання ніколи не мали державні лікарні.
навіть по деяких видах того обладнання, яке ви придбали для ваших лікарень, то я можу сказати, що навіть моє застаріле. Тому що було придбано 6 рентгенапаратів, 5 МРТ, 5 КТ і один аніограф, якщо я не помиляюсь. Так, да, і ми його ще чекаємо, він має зараз прибути вже до області, і ми його розмістимо в обласній лікарні. Тому щодо кисню. В нас завжди є запаси кисню по всіх тих опорних лікарнях першої хвилі, які є базовими по ковіду. Лікарі вже навчилися лікувати цю хворобу. Тим більше, що з 1 січня президент ініціював збільшення заробітної плати саме і медичному персоналу, і лікарям. І вона буде дійсно достойна, ця заробітна плата, і вони будуть працювати на належному обладнанні. А це те обладнання, яке в першу чергу діагностує дуже вчасно. Вчасна діагностика – це є все. І тільки тому... лікарям, які працюють з ковідом, чи загалом? Ні, всім. Тому що там така історія була, мабуть, ви про неї поінформовані, бідкалися знайомі лікарі про те, що родина потрапляє в лікарню, і чоловік, і дружина мають однакові симптоми, але, скажімо, там у неї підтверджений ковід, а в нього ні. І вона отримує лікування безкоштовно, а він мусить за це платити. Ну, там різні є механізми, чому цей ковід може бути підтверджений, може ні. Але потім виникали проблеми і в самих лікарів, тому що до них виникали питання, ну як ви нам прописуєте той же перелік ліків, тільки чоловік отримує його за гроші, а жінка безкоштовно. Чи ви про цю проблему десь говорили у Києві, чи звертались до вас лікарі з цим питанням? Тому що ж і лікар, який працює з ковідним хворим, він має певну плату, на відміну від інших пацієнтів. Так, я зустрічаюсь з лікарями, я проводила зустріч. Я не думаю, що це проблема Кіровоградщини. Ні, це проблема. Зрозуміло, що ковід така хвороба ще не вивчена, і діагностувати її вчасно дуже складно. Я це відчула на собі, і коли я розуміла, що зі мною щось не те, але ковід у мене не підтверджувався. Тому я це пережила. Тому прекрасно розумію і тих лікарів. Тому питання зараз на контролі і в Міністерстві охорони здоров'я, і в нас в департаменті. НСЗО оплачує послуги, зрозуміло, для ковідних лікарень за одним тарифом саму послугу. Але оце збільшення, яке відбулося з 1 січня, воно торкається всіх лікарів. Це мінімум той, який буде отримувати лікар. Це не максимум, це мінімум. Це не менше. Практику взагалі ви маєте нести в Київ питання, які турбують регіон? І чи чують вас там? Звичайно. Тому що як би там не було, від вашої наполегливості, від вашої комунікабельності, контактності залежить багато. Я завжди кажу, що людина визначає багато чого, персоналія, да, які будуть події на Кіровоградщині. Є контакт, маєте? Чи Звичайно. Чують вас? Я і ці вихідні провела в Києві, і в понеділок я провела в Києві, тому що починається рік. Зараз якраз відбувається розподіл і об'єктів великого будівництва, і фінансового ресурсу. Ми бачимо там в державному бюджеті, це велика реставрація, в мене там є певні плани з цього питання. І маю всюди. Я жінка, мені всюди треба бути вчасно і всюди до всього бути причетною. І все мене цікавить, все, що відбувається. Тому намагаюся, чують, звичайно, чують, і в нас дуже тісний контакт, і ми постійно на зв'язку із Офісом Президента, із міністерствами, в нас групи в WhatsApp, там реакція моментальна, і в нас шалений темп, такого темпу не було, кажуть мої фахівці в облдержадміністрації, ніколи, тому що ми маємо дуже швидко реагувати на всі доручення і дуже швидко, якщо нам щось треба, теж комунікувати. Тому це в нас в офісі дуже ціниться, коли ти дуже швидко, коли ти навпаки мовчиш і нічого не кажеш, а все одно воно рано чи пізно десь випливе, тоді навпаки на це сваряться. Тому ми найменше наше побажання намагаємося дуже швидко комунікувати, щоб бути в курсі всіх подій. З нардепами від області ви зустрічаєтесь, спілкуєтесь, тому що вони ж теж можуть мати вплив, можуть кошти залучати, які отримують, які виділяють. Так.
Якісь спільні проєкти маєте, от, скажімо, там, ну не знаю, з кожним з них або назвіть, з ким все-таки вдалося? Працюємо і з Ігорем Мурдієм, і з Богданом Тарохтієм, і з Кузбітом. Працюємо і по територіях те, що можемо відпрацювати навіть в рамках великого будівництва спільний проєкт. Вони активно долучаються, я їм дуже щиро за це дякую, тому що і від них багато що залежить, і лише спільна робота нам дасть результат. І... Кіровоградщина має представництво в бюджетному комітеті цього скликання? Має. Кузбіт. І ви ведете з ним перемовини? Постійно, про якийсь конкретний об'єкт можете назвати? Так, да, ми ведемо об'єкти великого будівництва, список у них є. Тим більше, я вам більше скажу, у мене є група у WhatsApp, вона називається «Рідна Кіровоградщина», куди входять всі народні депутати. Ми обмінюємося там і проектами, і подіями, які відбуваються на Кіровоградщині. І вони можуть обрати і серед проєктів великого будівництва, до якого вони можуть долучитись. І я їм за це вдячна. Про співпрацю з депутатами місцевого рівня трошки ретроспективи. Ухвалювали бюджет не просто, це був екшен прямо. Спочатку цей бюджет пройшов низку комісій, потім його винесли в залу, потім виявилося, що не всі його підтримують. Якісь, як на мене, причини були незрозумілі не підтримувати його. І вже там через день виявилося, що правки внесли за день. Внесли правки, які вже дозволили підтримати цей бюджет. Я це вбачаю як можливість продемонструвати, пограти м'язами певних політичних сил і продемонструвати, що вони можуть стопорнути питання в сесійній залі або дати йому хід. Ну, так я це розцінила для себе як депутат. Мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу? Те, про що ви розповідаєте, це було із змінами до бюджету 21-го року. Бюджет на 22-й рік, він прийнявся в одному голосуванні, і там практично суттєвих змін не було. Я за це дуже дякую депутатам. Тому що я намагаюся співпрацювати з усіма фракціями, з усім депутатським корпусом. Мої двері для них відкриті, можуть заходити, коли, кому хочеться. Але ви, як депутат, бачили, що в тому бюджеті, в принципі, зараз дається колосальний ресурс державного бюджету. Єдине, що ми маємо мати співфінансування, щоб потрапити і його отримати. Це дуже для нас важливо. І я всіх попереджала, що таких своєрідних, знаєте, в кавичках, хотєлок в цьому бюджеті не буде. Бо ж він обмежений, той бюджет. У нас він порівняно з іншими територіями незначний. Ми обділена область бюджетом, навіть тим самим ДФРРом. У нас він найменший в Україні. Нам непросто, дуже непросто. Навіть деякі високопосадовці в Києві говорять, що той, хто виявив мужність очолити Кіровоградщину, це досить, як він називає, такий мужній вчинок, тому що не маючи бюджету, щось намагатись робити, це складно. І якщо ще шукати там якісь свої хотілки, я б не хотіла, щоб це було. Я б хотіла, щоб він був прозорий і щоб ми робили так, щоб в цьому бюджеті відзначалось те, що хочуть люди. Чим хотілки зумовлені і чиї вони? Ну, не прийнято це говорити на загал. Певними, зрозуміло, я розумію цих депутатів. Я розумію, що їх обрали люди. Вони хочуть кожен на свою територію, більший фінансовий ресурс. Але, ну, навіть остання комісія, яка відбулася в нас по природоохоронних заходах. Да, певна критика була з боку депутатів, що от ми розпочинаємо всі об'єкти, розпорошуємо цей бюджет. А як інакше? А інакше ви за нього не проголосуєте? Да, можна було б за ці 27 мільйонів зробити один об'єкт, а там коштує кожен об'єкт більше 30 мільйонів. То мусимо все розпочинати, а далі території хай долучаються, шукають інвесторів, шукають свої кошти. Ну, на жаль, у нас такий бюджет немає. Тобто ви це пов'язуєте не з політичними інтересами, не з політичними вказівками зверху, а тільки з бажанням депутатів затягти кошти думати на їхні території, заради свого виборця? Я б так хотіла думати. Ну, окей. Марія Володимирівна, читаю новини, як і всі ми. І
вони змушують тривожитися. Ну, це, в принципі, така фішка новин останнім часом. Але є все-таки речі, які дійсно заставляють зупинитись на хвилину і подумати, що я буду робити у випадку, якщо. І от що роблю я? Да? Я тримаю там повний бак бензину на всякий випадок. І я, не знаю, там акумулювала десь в одному місці всі документи. Я розумію там алгоритм дій для своєї родини, бо я відповідальна за неї. Ви відповідальні за Кіровоградщину. Голова ОДА – це генерал-губернатор всія Кіровоградщини. І в будь-якій незрозумілій ситуації прийдуть питати, що робити під двері до вас. Як мінімум радитися. І що робите ви для того, аби бути спокійні самій, і для того, аби спокійнішими були мешканці всієї області. Я зараз, ясна річ, в контексті загрози повномасштабного вторгнення з боку Росії, про те, що ми зараз чуємо. Ми не Харків, але ми в центрі України. Ми і не надто далеко. Ну, я б так уже не казала, що аж така ситуація. Я навпаки спокійна, тому що спілкуюся і з Києвом, і головний наш головнокомандувач Володимир Зеленський всюди сказав, що для хвилювань немає в нас зараз передумов, і для паніки немає передумов, тому що ведеться дуже велика і дипломатична робота, в тому числі і переговори в нормандському форматі, і всі слідкуємо за новинами, країни-партнери нас підтримують, і я думаю, і агресор це бачить, і не наважиться він робити того, бачачи, як весь світ на це реагує. Тому тут, я думаю, хвилюватись. Я дуже хочу вірити Зеленському, але я не вірю Путіну. Ну, можливо, ну, але ж я ж не думаю, що він уже геть аж наскільки збожеволів, що бачачи, як світ налаштований проти цього всього, як вони підтримують Україну, що в нього забракне розуму. Бачите, в чому справа? Якісь... Я не можу собі дозволити аналізувати психічний стан здоров'я цієї людини. Зрозуміло. Я мушу чітко розуміти, що у випадку, якщо він у нього не найкращий, то я знаю, що я буду робити. От, наприклад, я читала недавно перелік бомбосховищ в Кропивницькому. Ви перевіряєте харчування в школах, дитсадках, бо ж нове, там, нова система харчування. Чи бували ви в бомбосховищах? Так, і бувала, і зараз ми проводимо ці співбесіди. Тому що те, що вони є, ну, адреси, да? Це ще не значить, я ось приятельці казала. Те, що вони є, не значить, що ти туди прийдеш, а там є запас медикаментів, запас їжі, там, не знаю, сухо, там нормальна температура. Добре, ну, прекрасно, і так і буде, я в це щиро вірю. Але що не доведеться нам їх використовувати, я в це щиро вірю, істина. Але нехай воно, про всяк випадок, буде в нормі. Дивіться, ну, по-перше, ви вже назвали, ми в центрі України. Ми, принаймні, нас завжди є час. Це раз. По-друге, ми маємо і наш третій полк, і волонтерів, які є учасниками бойових дій. Нам хвилюватися немає в цьому плані чого. Окрім того, я би не хотіла лякати населення, але ми заходи вживаємо. Ми просто не говоримо про це публічно. І інвентаризацію всіх бомбосховищ ми робимо. І це ви не лякаєте, це ви заспокоюєте. І інвентаризуємо. І зараз на співбесідах ми навіть систему оповіщення перевіряємо і вказуємо головам ОТГ, де вона відсутня. Навіть ті сховища, які зараз в незадовільному стані, ми навіть також їм вказуємо, де це, і це буде прописано в дорученні, ми їх перевіримо, обов'язково поїдемо туди. І окрім того, з 1 січня вже запрацював новий закон про основи національного спротиву, і ми формуємо загони територіальної оборони, і вони в нас уже формуються, ми працюємо над цим, ми зараз виділяємо під них приміщення, і робота ведеться, тому жителям абсолютно немає чому хвилюватись. Я переконана, що воно нам не знадобиться, але те, що ми це зробимо, і воно в нас все буде готове, я можу обіцяти. Тому що на сьогодні Кіровоградщина і наш військкомат, ми захистили свій план по теробороні, він у нас найкращий, і всі приміщення ми підібрали, їх всіх схвалило міністерство, вони всі підійшли, вони мають саме ту площу і ті можливості, щоб розмістити там все те знаряддя і весь той персонал, який там буде працювати. А хто фінансує це? Територія?
Це фінансування буде здійснюватися із державного бюджету. Я чому питаю? Тому що була така практика, коли тільки почалася війна, кожна з територій брала шефство, умовно, над тими військовими формуваннями, які на ній розташовані. Ясна річ, що є центральна лінія, і вони фінансуються з центру, але ще й допомагали, чим могли, і організаторські, і там якимись іншими речами території. Я можу сказати, зараз ми визначаємо місця, де ми будемо розміщувати загони територіальної оборони. І після визначення цих міст, ми їх вже визначили, ми подали до міністерства, вони їх схвалили. Зараз на рівні Києва приймається рішення про те, про передачу цих об'єктів із комунальної власності. Або ми визначали їх, а потім з'ясовували, якої воно власності, повністю надавали той перелік. І зараз відбувається процес передачі їх у державну власність для того, щоб держава могла їх фінансувати і модернізувати при потребі, робити там певні ремонтні роботи, перелаштовувати їх для того, щоб вони були в тому складі, якому необхідно. Тому я не думаю, що жителям нашим можна хвилюватися. Нехай сплять спокійно, все буде добре. Дякую. Це хороші слова. Реально стає спокійніше. Які ставите свої персональні плани на рік, що розпочався? От я, наприклад, збираюся навчитися грати в шахи. Вже цілий аж один урок у мене був, він дистанційний, там, ну, якісь там база. Я сподіваюся, що я це зроблю таки до кінця року. І я хочу інший новий проєкт телевізійний. Я сподіваюся, він буде цікавий нашим глядачам. Що ставите перед собою ви? Які завдання? Для мене завдання тепер – це моя Кіровоградщина рідна. Для того, щоб вона була процвітаюча, для того, щоб всі ті об'єкти, які я запланувала, щоб ми їх збудували. А окрім того, я хочу добудувати всі довгобуди, які мені в спадок перейшли з 21-го, з 20-го року, які не добудовані. Ні, тому що, на жаль, вони є, і мені за них дуже соромно, і я б хотіла, щоб їх не було. І вже з першого кварталу, я так думаю, ми спільно із головами громад, ми проговорювали з кожним головою про ті об'єкти, які треба добудувати. Ми зараз визначаємо фінансовий ресурс і прораховуємо різні є варіанти цього всього, але ми їх добудуємо. Тобто ваш перелік, який перед Новим роком склали, це закінчити довгобуди? В 22-му році. Окрім тих 17 об'єктів, які ми будуть враховані, побудовані в рамках великого будівництва, окрім тих 5 об'єктів спортивної інфраструктури, які будуть побудовані за рахунок спортивної субвенції, окрім 2 лікарень, які ми будемо будувати, окрім великої реставрації... Ви ж знаєте, що ми зараз все записуємо. Да, окрім великої реставрації, я ще хочу добудувати те все, що будується. Я теж хочу, щоб у вас все вийшло, тому що ми ж залежимо від, як ваш успіх, це успіх Кіровоградщини, тому нехай все буде добре у всіх нас. Я дякую вам за розмову сьогодні, і я сподіваюся, що ми будемо навіть в іншому проєкті, але там матимемо можливість зустрітися і поговорити про рік, який минув. Зіграємо в шахмати. Дякую. Добре. Зіграю в шахмати. Я сподіваюся, що я зможу. Да? А ви, переставляючи фігури, будете говорити «І цей зробив». Це було би дуже дякую. Я бажаю вам, щоб ваш проект додався. Знаючи вас, я переконана, що він буде цікавий, тому що завжди з радістю дивилась і дивлюсь ваші проекти. Вони вас цікаві. А якщо ще у вас нові ідеї, тому що і це правильно, тому що якщо людина не змінюється на протязі, ну, кажуть психологи, 5 років, а в кого як це виходить, то тоді вона старіє. А ви завжди молода будете. Це правда. Тому я вам цього бажаю. Спасибі вам. Дякую.